Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі про головні теми випуску. В акваторію 61-го заводу прибули бронекатери «Нікополь» і «Вишгород», а також рейдовий водолазний катер «Добропілля». Заходи безпеки від коронавірусу в Миколаївському аеропорту. 6 людей врятовано з пожежі. В будівлі Нацполіції відбулись тактико-спеціальні навчання. У акваторію Миколаївського суднобудівного заводу сьогодні зайшли бронекатери «Нікополь» і «Вишгород», а також рейдовий водолазний катер «Добропілля». Судна прибули з Очакова. З якою метою, дізнавалися кореспонденти Суспільного. «12.00. Понтонний міст через річку Інгул. Його мають розвести, аби Нікополь, Добропілля і Вишгород зайшли у акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. Ми зараз, у нас тут машина на тому березі стоїть і евакуатор стоїть готовий для того, що може доведеться регелі підрізати. Раптом міст не буде відкриватися. Зварювальники, двоє зварювальників і два працівники мосту Інгульського. Сьогодні ми говорили на цю тему, узгоджували розведення, планували його о 8-й годині здійснити. Але оскільки кораблі затримуються, не підходять, то вирішили відкласти на обід. 14.00. При розведенні мосту у працівників виникають проблеми. Справа в тому, що між секціями мосту знаходиться пристрій, що замикає. Коли це відбулося все, вони погнулися. І зараз відкрити не можемо його. Зараз будемо різати цей пристрій і відкривати міст. О 15.15 понтонний міст розведено. За 10 хвилин поблизу Інгульського мосту з'явився рейдовий водолазний катер «Добропілля», який тягнув на буксирі бронекатер «Нікополь». За 5 хвилин слідом за ними прибув ще один бронекатер «Вишгород». Не на камеру директор Миколаївського суднобудівного заводу Валерій Калашніков повідомив, Нікополь і Вишгород потребують докового ремонту. Деталі перебування суден у Миколаєві не розповів. Не коментують і представники Військово-морських сил України. Відповідні направлінні ці мають документувати це повідомлення або цей факт. Ось тому, що в такому разі, на жаль, ми зможемо працювати з вами тільки через запит. Запит я його дам на реєстрацію, на відповідне відділ, вони дадуть вам офіційну відповідь, і ми тоді зможемо надати вам її. Щоб вони просто прокоментували по типу в телефонному режимі, на жаль, вони теж цього не зможуть зробити, тому що їм має бути відповідні дозволи. Нагадаємо, 20 листопада 2019 року до Очакова прибули кораблі, які майже рік знаходилися у російському полоні. Одним із суден був бронекатер «Нікополь». Володимир Степанов, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Миколаївському міжнародному аеропорту відпрацювали алгоритм дій у випадку виявлення людини з підозрою на коронавірус. Так як завтра в суботу у нас рейс, і ми повинні вже діяти згідно з інструкціями Кабінету міністрів і МОЗ, щоб було все підготовлено, організовано і щоб була проведена роз'яснювальна робота по Миколаївській області, тому що люди прилітають з Єгипту. Завтра ми вже будемо організовувати цей захід, який включає в себе перевірку температури. І у випадку виявлення температури у пасажира будуть прийняті такі ж дії, які ми вам сьогодні покажемо. За легендою, у літаку, який здійснив посадку в аеропорту, лікар-епідеміолог замірює температуру тіла всіх пасажирів. І так іде по кожному чоловіку, який прилетів. В однієї пасажирки літака нібито температура 39,5. Дівчину відводять до окремого боксу у приміщенні аеропорту. В цей час працівники медпункту викликають швидку. Решта поки залишаються на місцях у літаку. Після цього повинні прийти прикордонники в такому ж вбранні, як і я. Так як людину з температурою вже забрали, вони працюють з іншими пасажирами. Проведуть контроль. Потім буде контроль багажу, і після цього люди повинні відбути на 14 діб для проходження обсервації.
Колега абсолютно правильно сказав, що раніше висовувалися такі заходи консервації, але вчора ввечері вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє не закривати людей, які прибули разом із людиною, в якої там повишена температура, а переписуються всі анкетні дані. Людина повідомляється під розписку про те, що вона зобов'язана дотримуватися заходів самоізоляції, носити захисні маски і так далі, тому що вона, можливо, гіпотетично мала контакти з людиною, зараженою на коронавірус. Тому ніякої обсервації громадян не відбувається. Швидка приїжджає за 10 хвилин. Медики замірюють дівчині тиск, пульс і температуру тіла, після чого її везуть до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Оскільки підозра на коронавірус або інша люба гостра респіраторна інфекція – це крапельна інфекція, тому минуючи приймальне відділення, швидка вже по телефону була домовлена, що госпіталізує хвору напряму до боксу. Це типовий бокс, так званий мельцеровський бокс, в який йдуть такі хворі. Пусти заносить направлене там, де оформлення історії хвороби, а тут зустрічає лікар, який також вже… В боксі пацієнтку обстежують черговий лікар і медична сестра. Заміряли температуру та взяли зразки матеріалів із слизових оболонок, ротоглотки та носової порожнини для проведення аналізу. По-перше, ми з'ясовуємо у хворої, як вона себе почуває. Якщо хвора у свідомості, не спішіть. Якщо хвора у свідомості, якщо хвора не потребує негайних дій, то ми починаємо з забору матеріалу. Забор матеріалу на вірусологічне дослідження. Якщо б наша хвора високолихоманила, була погано себе почувала, ми б, по-перше, її почали оказувати медичну допомогу, а забор матеріалу був би зібраний трішечки згодом, коли стан би її покращився. Роль хворої коронавірусом зіграла працівниця аеропорту Наталя Павлова. Говорить, всі служби спрацювали добре. Мені виміряли температуру, виявили, по легенді, підвищену температуру. Відразу евакуювали в спеціальний бокс, який знаходився в аеропорту. Там мені одягли маску, провели дезінфекцію рук і всього, до чого я торкалась. Приїхала швидка, теж провели процедури, виміряли температуру, тиск. Після цього ми пройшли до швидкої, мене госпіталізували в інфекційну лікарню, де були забрані всі матеріали для дослідження, якби на коронавірус. Мені здається, що всі спрацювали дуже добре. Будемо сподіватися, що ми підготовлені. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В адміністративній будівлі головного управління Нацполіції в Миколаївській області відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з гасіння пожежі та порятунку людей. За легендою, пожежа виникла у підвальному приміщенні архівного сектору. Працівники поліції сповістили про пожежу 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття 1-го підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Поблизу того, в приміщеннях залишилося 6 працівників, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 5 людей, яких потім передали медикам. Ще одного постраждалого зняли за допомогою автодрабини з 2-го поверху будівлі. Для координації дій підрозділів організували роботу оперативного штабу. Основною метою навчань було відпрацьовано евакуація потерпілих та проведення заходів по гасінню пожеж. Всього у тактичних навчаннях було задіяно від ДСНС 6 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Під час евакуації людей основними труднощами навчань це було, скажімо так, складне планування приміщення, оскільки пожежа виникла в підвальному приміщенні, також продукти горіння піднімалися з 1-го по 3-й поверх. Старший інспектор поліції Сергій Яровенко говорить, востаннє в адміністративній будівлі проводили тактико-спеціальні навчання ще до реформи Нацполіції. Необхідність проведення таких навчань викликана тим, що будівля ГУНП Миколаївської області за своїми конструктивними особливостями
в разі виникнення пожежі створює перешкоду евакуації майна та громадян та відвідувачів. За результатами проведених навчань вважаю задовільним. Разом з тим є ці проведення навчань, практичний їх етап показав нам на недоліки, які нам потрібно звернути більше увагу та відкоригувати свої плани взаємодії, щоб в подальшому ми не втрачали дорогоцінні хвилини при проведенні евакуації та гасінні пожежі. Олександр Грис, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. 5 мільйонів гривень Міністерство оборони виділило на нове обладнання Центру медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеський». Про це розповів начальник Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Ілля Лубишев. Санаторій може лікувати з близько 200 людей, зокрема і військовослужбовці з частин Миколаївщини. Більше розкаже наша колега Юлія Мельничук. Центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеський» ремонтують близько року. Тут проходять реабілітацію військові, які повернулись з зони операції об'єднаних сил. Про нове обладнання в лікувальному корпусі розповіли медсестри. Апарат небулайзер. Апарат небулайзер – це апарат для того, щоб провести терапію при бронхолітичних захворюваннях. Тобто це може бути лучна інгаляція, це може бути лікарська інгаляція. Тут одразу ж нам написано, що ми конкретно робимо. Тут одразу, що ми конкретно робимо. У нас буде режим анальгезії, тобто тут знеболюючий режим, якщо ми для розслаблення, зміцнення м'язів, в залежності від того, який діагноз поставив лікар, ми виконуємо призначення лікаря. Військовослужбовці проходять реабілітацію протягом 2 тижнів. Роман Андрієв, каже, служив в селищі міського типу Дачне. Ми вийшли з сектору. Виходить, був у відпустці. Я отримав там поранення, контузію, був в госпіталі на реабілітації. Минуло 3 місяці і мені запропонували відпочити в санаторії, ще раз пройти реабілітацію 2 тижні. Сподобалось все, процедури, екскурсії. Ми ходили в оперний театр, там в театр нас водили. В нас є реабілітація, виходить терапія з дельфінами. Сергій Булгаков з Миколаєва розповів, минулого літа отримав міновибухову травму. Тут є і лікувальні ванни, і фізичні процедури з фізичної реабілітації. Сподобалось в першу чергу, звісно, ставлення колективу. Дуже колектив лояльний, дуже такі відверті, прямі люди, щирі, хочуть допомогти. Не сподобалось, звичайно, трошки є ще проблеми в санаторії. Видно, що санаторій був занедбаний довгий час. Видно, що їм займається, що його відновлюють. Кожен військовослужбовець відвідав 12 занять за програмою психологічного відновлення. Про це розповіла психологиня відділу оперативно-психологічного супроводження військових сил Наталія Степук. Ці хлопці, яких ми маємо саме відновити, вони потім підуть далі служити. Тому малюванням ми займаємося якнайменше. Це в основному заняття по програмі профілактика всіх, профілактика бойового стресу. Ми їм пояснюємо природу бойового стресу, пояснюємо, як вони мають самі відновлюватися, саморегуляція. Пояснюємо саме, як профілактика ПТСР. Ми затрагуємо там теми депресії, що робити, щоб не було там профілактика суїцидів. Ремонтні роботи планують завершити в цьому році. Про це розповів начальник Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Ілля Лубишев. Нами проведено ремонти в лікувальному корпусі, виведено сучасне нове обладнання, яке було предоставлено Міністерством оборони, закуплено, встановлено для фізіотерапії, електрооборудовання, також для водних процедур. Проведена повністю, замінені всі комунікації, встановлено повністю насосне обладнання, відновлено постачання електромереж. На зараз корпус лікувальний функціонує цілорічно. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Сьогодні в Миколаєві на базі обласної комунальної комплексно-дитячо-юнацької спортшколи номер 1 відбувся 11-й відкритий турнір з греко-римської боротьби на призи олімпійського чемпіона Івана Богдана. Турнір завершився о 18-й, організатори підбивають підсумки та оголошуватимуть переможців завтра. Як все відбувалось, бачив Роман Базик. Греко-римська боротьба – вид боротьби. Головна мета спортсмену – покласти супротивника на лопатки. В даному стилі боротьби заборонено захоплення нижче пояса. Підніжки та користування ногами для виконання якої-небудь дії. В цьому році
присутствуючих. Цьогоріч на змаганнях присутні 80 людей. Цього року немало, лише в трьох вагових категоріях. Є кворум на виконання майстра спорту. У всіх інших – по 7-6 спортсменів. Той спортсмен, який посяде перше місце, він виконує норматив майстра спорту, а також є членом збірної області. Тут є державний тренер і його можуть побачити. Владислав Глєбов – миколаївський спортсмен. З 6 років займається боротьбою. Бажає перемогти. Тренувався заради цього по 2 рази на день. Від своїх суперників я завжди чекаю якомога більше, тому що не можна недооцінювати свого супротивника. Завжди він може що так показати і зловити. Перспектива виграти. Я якби вже майстер спорту і призер України. Поборотися за перше місце завжди приємно. Спортсмени змагаються заради отримання спортивного звання майстер спорту. Наступний рівень – це майстер спорту України міжнародного класу. Тренер Сергій Білобаба сподівається, що його вихованці переможуть та отримають майстера спорту. На даному турнірі близько 35 спортсменів з нашої школи, ну і хлопці з області Миколаївської, приїхали підтримати наш турнір. Ну і зрозуміло, з усією Україною, з Києва, Білої Церкви, з Харкова, з Дніпропетровська, Кривого Рогу. Загальна кількість невелика – 80 осіб, ну і змагання будуть гідні, є з ким позмагатися. Цей турнір ще є і майстерським турніром, і кожен спортсмен, більшість тут приїхали виконувати майстри спорту, кандидати майстри спорту боротимуться, щоб виконати майстра спорту. Є хлопці гідні, багато молоді перспективної з нашої області, з інших міст. Роман Базик, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні в рамках Суперліги поступився «Київбаскету». Команда Віталія Чорнія у лютому поступалася четвертий матч поспіль. Першу чверть миколаївські баскетболісти у білій формі розпочали з рахунком 4-4. Команди не відпускали одне одного у відрив і першу десятихвилинку закінчили з рахунком 18-18. У другій чверті ефектним вийшов кидок м'яча з гори гравця «Київбаскету» Джеймса Хіла. Гості паркету на велику перерву пішли з 9-очковою перевагою – 33-42. У третій чверті миколаївці краще почали грати у захисті і третю десятихвилинку господарі паркету закінчили з відставанням в 3 очки – 59-62. В останній десятихвилинці киянам вдалося утримати свою перевагу. У підсумку 84-85 – це 17-та поразка корабелів у цьому сезоні з 23 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери. У корабелів – американець Квентін Петерсон. 27 очок, 6 підбирань, володіння м'ячем після невдалого кидка з гри або зі штрафного, 3 передачі. В «Київбаскету» – канадець Марек Класен. 17 очок, 4 підбирання і 5 передач. МБК «Миколаїв» у турнірній таблиці 8, «Київбаскет» – 3. Наступну зустріч МБК «Миколаїв» проведе 29 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Черкаські Мавпи». Початок зустрічі о 16:00. І це були всі новини на цю годину. Бажаю вдалого вечора. Побачимось.